шицу, в перекладі з китайської означає «левеня». Ще собак цієї породи називають хризантемними. І все через те, що кожна шерстинка на їхніх мордочках схожа на пелюстки цієї гарної квітки. Королівська постава, розумні очі і горда незалежна поведінка демонструють всю поважність цієї тваринки. І хоча шицу доволі гордовиті, вони все ж доброзичливі, грайливі, легко ладнають з усіма членами родини та навіть з незнайомцями. Ці маленькі собачки не можуть прожити ні хвилини без своїх господарів, тож ходять за ними хвостиком. Попри крихітний зріст, у грудях шицу б'ється серце справжнього лева. А отже, пси цієї породи вирізняються сильним, упертим характером і надзвичайною хоробрістю. Тому можете бути певні, у будь-якій небезпечній ситуації цей маленький лев без жодних вагань буде готовий вас захистити.